Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене смачні пиріжки з м'ясом. Готую начинку. До фаршу додаю потерту на дрібні терці цибулю, солю, перчу, додаю холодну воду. Все ретельно перемішую. Готую тісто. До води додаю сіль, цукор, дріжджі, олію та борошно. В кінці додаю склянку кип'ятку. Вимішую спочатку все ложкою, потім гарно руками. Ділю тісто на дві частини. Одну відкладаю, з іншою працюю. А тепер кожну частинку на 7 шматочків. Формую пиріжки. Розминаю тісто руками. Кладу на серединку фарш. Тепер збираю мішечок та трішки приплюскую. Обсмажуємо пиріжки на олії з обох сторін на повільному вогні до готовності. Ось і все. Смачного!